Вітаємо вас у Львівській національній філармонії. Сьогодні у нас дуже камерний концерт. Музи не мовчать, і сьогодні музами є ми. П'ятеро музикантів, музиканток. Такий фемінний концерт з досить маскулінною музикою. Я думаю, що в балансі воно все дає дуже позитивний ефект. Ми сьогодні з вами зустрічаємося, власне, таким камерним складом. Ви почули щойно струнний квартет. Струнних квартетів буде сьогодні декілька. І струнні квартети – одна з улюблених таких знахідок для композиторів, для втілення їхніх задумів, для втілення їхніх ідей. І українські композитори також користалися із можливості творити для струнних квартетів. Спочатку струнні квартети були чітко регламентовані, це мусило бути чотири частини твору. Чим далі, з ходом історії, вони трансформувалися. І цей квартет, який ви щойно прослухали, це був квартет Євгена Станковича під назвою «Елегія пам'яті Станіслава Людкевича», композитора, якого дуже любив, шанував Євген Станкович, і в пам'ять, котрому був, власне, цей твір написаний, одночастинний. Наступні прозвучать два твори, також струнні квартети, Ганни Гаврилець, це будуть ремінісценції, вони, власне, в трьох частинах, і Валентин Сільвестров, його квартет «Ікона». Thank you.
Thank you.
Камерні ансамблі були створені передовсім для того, щоб друзі могли собі пограти. Композитори також мали друзів-інструменталістів. Найчастіше композитор сам сідав за якийсь інструмент і музикував разом з ними. При такому безпосередньому музичному контакті з'являються дуже інші зв'язки між музикантами, ніж тоді, коли вони можуть просто слухати разом музику або спілкуватися про музику. І такий досвід такого музикування близького, він є дуже безцінний насправді. І, напевно, тому камерна музика – це, мабуть, найбільший в кількості, власне, музичне різноманіття. Ми говорили з вами про струнні квартети, зараз буде тріо, фортепіанне, так називається, власне, фортепіано, скрипка і віолончель Мирослава Скорика. Воно має назву «Речитативи і Рондо». Речитатив, Рондо і другий речитатив. Написана вона в 1968 році. Скорик тоді був молодою людиною і експериментував в різних напрямках і авангарду, і джазу. Ви зараз це все почуєте.
На останній твір ми запрошуємо долучитися нашу українську музу в повному складі. Я хотіла би вам представити сьогоднішніх виконавчинь. Перша скрипка Марина Громадська. Друга скрипка Сільвіка Фудела-Ієвська. На альті грає Марія Панчук. А за віолончелі Оксана Литвиненко. Себе я вже називала. І сьогодні ми на закінченні вам заграємо всі разом. Це буде фортепіанний квінтет Василя Барвінського. Ми віримо в те, що Василь Барвінський хотів би написати його в повному обсязі, тому що самі граючи його, ми розуміємо, що це не є закінчений твір. Але з огляду на те, що Василь Барвінський писав його на засланні і привіз з собою тільки частину, яку ми, власне, вам сьогодні виконаємо, цей твір залишається артефактом і таким свідченням часу того, в яких умовах творили українські композитори і чи могли творити, і яким коштом це все їм давалося. Квінтет «Соль мінор». Фортепіанний квінтет. Сьогодні буде в двох частинах. Перша частина з фортепіано і друга частина – струнна версія. Це «Отче наш».